Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі і глядачі Радіо Марія. Ми продовжуємо програму «Резонанс». І зараз на нашому YouTube-каналі буде прекрасне, я так думаю, інтерв'ю з отцем з Православної Церкви України Сергієм Чундиновичем. Слава Ісусу Христу, отче! Слава навіки Богу, доброго здоров'я всім радіослухачам. Отже, ваша історія, ну, звісно, що є дуже-дуже цікавою, чесно кажучи, моторошною. Ви один із перших священників не просто Православної Церкви України, а взагалі священників, які в цій жахливій війні потрапили у полон до окупантів. Отже, що це за був досвід і як, власне, вас Бог врятував? Не просто ви так запитали, в вашому питанні кілька питань одночасно. Звичайно, це все, що відбувається, безумовно, я так думаю, що це Богом передбачено. Відповідно, у Господа Бога щодо світу і кожної людини, із мене зокрема, є план. Я думаю, що все було так, як книжка пише, що він про нас думає, що він про нас знає, і як все діється в цьому світі. Це я до того хочу все-таки так вітієвато підвести, що нічого без волі Божої не відбувається. І от ця євангельська теза про волосину, яка не падає з голови людини, будь-якої моєї, вашої там інших. Не відбувається без оцього поняття про передбачення Боже, бо що Бог наскільки ідеальний, що все, що відбувається, можна сказати, що він це знав. Ну, це з нашої позиції людської. Взагалі на ці теми говорити коротко не виходить, а нам треба коротко. Я скажу так, коротко так. Це він мене врятував, мається на увазі в тому сенсі, що життя мені врятував. Як там далі буде, це вже побачимо, як поживемо. А який досвід? Ну, так, непростий, непросто це вийшло. Відверто кажучи, ні, неправильно. Я взагалі сказав Господу Богу, що я не буду намагатися говорити правду, тому не будемо вживати таких фраз, як відверто кажучи, все буде відверто. Я так скажу, що з 24 числа я яскраво ще раз усвідомив, що все, що я у нього спитав, попросив, він мені все давав. Або якщо не так, як я хотів, то так, як він хотів. Були випадки, коли він задовільняв прохання, вирішував проблеми нашими, звичайно, руками, але в свій спосіб. Наприклад, ми попросили в Бога лазерний принтер А3, а він нам дав лазерний принтер А4. Ну, тобто, і бушний, правда, новий. Ну, мається на увазі, що фантастичні речі от, відбувалися і відбуваються до сьогоднішнього дня, тому що нічого ж не припинилося, просто те, що я віддалено знаходжусь, не означає, що там в окупації нічого не працює. Ба більше, там закрилася перукарня парафіяльна, зате відкрилася парафіяльна їдальня. Так що таке. Ось. А щодо особистого досвіду, так, вони вміють з людьми жорстко поводитися, і ніякого там милосердя, ніякого і людяності ви там не знайдете. Я думав, що можна людьми говорити спочатку. Перша частина цих допитів була така схожа на розмову, а потім я зрозумів, що у них плани зовсім інші. Вони людей ламають безкомпромісно, вони їх не цікавить твоя думка. Досвід був дуже непростий, я повторюсь, що вони людей ламають. Знаєте, як ото в українським, ну є такі у нас гуморески чи якось там, історії різні, що як зустрілися селяни і жаліються на своїх панів. Та один каже, як у вас живеться? То каже, у нас б'ють і плакати дають. А він каже, о, каже, вам добре. Або в нас, каже, б'ють і плакати не дають. Це дуже жорстокі люди. Вони дивляться скрізь тебе, їм ніякі твої слова. Вони ставлять питання, хочуть отримати інформацію тільки ту, яка їм потрібна. Ну, вони реально зі мною розмовляли,
про всяку дурницю я би ніколи в житті би мене не вистачило здорового глузду реально серйозно обговорювати питання Великої вітчизняної війни, дідовоєвальства, цих 9 травнів і всякої ерунди. Я реально чую, мене питають про це, як я до цього ставлюся. Я думаю, що зі мною жартують. Ну, тобто, я висловився, звичайно, в своїй манері, бо я от говорю про відвертість, я знову кажу, що як було. Та? От мене реально запитують про мір, а я їм пояснюю, як я розумію цей мір. Я їм пояснив, що мені на діамантовому ланцюжку сидіти прив'язаним і не мати війни зовсім не варіант, тому що мене це не влаштовує. І мене ж уточнили, якою мірою. Я кажу, ну, мир в результаті нашої перемоги. Вони ще уточнили над ким, я сказав, над вами, над росіянами. Потім мене запитали. Там багато питань було, я просто деякі такі просто знакові, які для мене відбилися в пам'яті, скажу. Ось, наприклад, таке питання, чи краще нам стало? А я кажу, ну дивіться, раніше я міг сісти в автівку і поїхати куди завгодно. Ну, хочу туди, хочу в інше місце, хочу за кордон, хочу на Арабатську стрілку подивитися на Азовське море, в мене ніяких проблем немає. Я вільна людина, я сів без обмеження переміщення, приїхав туди, де захотів. А тепер, кажу, цього зробити не можу. Я їх і питаю, де покращення? В чому це покращення? Ну, як на мене, ну, тут ну, логіка ну, 110%. Ну, так? Я тут міг раніше це зробити, тепер для них це не цікаво, вони цього не розуміють. Їм треба своє. Потім, коли вони вже почали буксувати, там ми ж приміняли різні способи впливу, скажімо так, то там проскальзувала така мотивація, що там, що ти розмовляєш на українському, ти ні, ми нічого не розуміємо, там, давай на нормальному говори. Тобто вони переслідують людей за мовними ознаками, за національною приналежністю. Я це стверджую, це мої слова, це я так говорю, я так це зрозумів і сприйняв. Ну, з результатів в кінці вже, то так, прийшлось, звичайно, я з ними розмовляв, звичайно, російською. Ну, і вони винудили мене підписати документ про те, що я добровільно згоден співпрацювати з військовою адміністрацією цією російською. Ось. І це мене дуже непокоїло певний період часу, поки я не вийшов звідти. І коли я на звільненій території опинився, я зайшов у правоохоронний орган, зробив заяву відповідно до чинного законодавства, там, пройшов всі ці процедури, які передбачає наш закон. Тобто держави до мене претензій немає. Тому я продовжую свою роботу. І саме найголовніше, от я радуюсь і пишаюсь тим, що ми змогли зберегти свою євхаристійну громаду. Я про це говорю, і казав, і буду казати, тому що на сьогоднішній день для нашої церкви взагалі і для суспільства в цілому дуже важливо зберігати ті конструкти, які ми в мирному житті, відносно мирному, так, вибудовували і зберігали. Ми не повинні бути керованими обставинами, що війна все спише, там десь розвалити якийсь церковний процес. Я категорично проти цього. І з цією метою я витрачаю дуже багато ресурсів саме на те, щоб служити богослужіння. Я шукаю своїх парафіян, які виїхали. Я шукаю просто херсонців, які готові бачити священника, взагалі, які поділяють християнський погляд. Я з ними буквально по одному, по два вишуковують. І в мене вже були богослужіння виїзні там у Кропивницькому, у Кривому Розі, в Одесі. Ми використовуємо і приміщення різні, там, якщо священники, ну, такі більш-менш, ну, як зараз модно казати, продвинуті, не бояться нашої ліберальності. У нас вільна громада, ми не комплексуємо в цьому відношенні. Ми можемо в лісі помолитися, можемо де завгодно, у нас не проблема. Літургія скорочена, і вони надають нам приміщення своє, свій храм, і ми там служимо. Або просто збираємося де завгодно. Тобто, ну, буквально де завгодно. В приміщеннях, от в Кропивницькому ми
служили останні часи, там нам дали альтанку, не альтанку, а це як це називається, літній майданчик там колишнього ресторану, ну, просто шатро таке, знаєте. Ми там причепили прапор, поставили аудіоколонку, у нас записана фонограма є із старих богослужінь, що у нас в Херсоні були. І так ми служимо, літургія 35-40 хвилин, цілком нормально. Ну, євхаристійна громада збереглася. Я так скажу. І я цим дуже радуюсь, і я пишаюся. Отже, як для вас почалася ця війна? Ця війна почалася для мене 3 березня 2014 року. Як закінчився цей період, коли питання з Віктором Федоровичем вирішувало наше суспільство, от воно як тільки якби вирішилось, одразу почалася, я ж херсонський, ну, херсонець, я розумів тоді, що від нас до Криму, від Криму до нас, ну, мається на увазі від адмінмежі, так, там на танки 1,5 години їхати, розумієте, і тому я зразу якось так не всидів. 3 березня 2014 року я взяв з собою ще двох друзів, одного журналіста, щоб якби зафіксувати, якщо щось якесь обставине, і ще одного друга. Для сміливості, скажімо так. Ми поїхали дивитися на той російський блокпост, який з'явився на дорозі між вірменським або по-русски армянським і Каланчаком, там, де тепер КПВВ, так би мовити, було колись. Ми туди приїхали, я бачив сербів, от якщо по телевізору показував, так як вас бачу. Ось. Потім я, ну, там я познайомився з кількома там солдатами, які вже там охороняли вже цю адмінмежу. Це були прикордонники. Були кілька бійців 89-ї бригади, а потім уже, коли там стала 30-та бригада, десь з 8-го, десь, по-моєму, березня, я почав приїжджати служити літургії вже на ці місця розміщення українських військових. Це був район Червоного Чабана, згодом Преображенка, Каїрка і Ставки. Це ці перші місця, де стикнулися ми з от реальної російської агресії. Я називав тоді це російсько-українською війною. На мене показували пальцями в Херсоні, казали, якийсь чокнутий, що це таке, яка війна. Ну, а потім, ви ж знаєте, да, убили прапорщика Кукоріна у Сімферополі десь. Ну, і там люди почали зникати. І я чітко усвідомлював, що це війна. От моє бачення особисте, я про це завжди говорив, і на мене пальцями показували, казали, що ти розпалюєш якусь там ворожнечу. Для мене поняття цієї війни, що сьогодні широкомасштабна, як ми її називаємо, наскільки було завжди очевидним, що я навіть чекав, що вона повинна бути раніше. Так, це горе і біда, але ця війна надзвичайно важлива для сьогоднішнього українця, для українського народу. Вона промислительним чином з'явилася, тому що, ну дивіться, ну Бог говорить до людей і так, і так, і так, шо, як той казав, яких вам ще треба доказательств, що не видно, ну що не зрозуміло, це, я це як картину таку бачу перед собою, і я не можу зрозуміти, як ти до сьогоднішнього дня десь заходиш в магазин чи кудись і ти говориш добрий день, а воно до тебе здрасте, ну ви розумієте, війна буде тривати до того часу, поки не зміни, поки не відбудеться метаноїя, зміна розуму. Ну, те, що ми називаємо покаянням, неправильний переклад. Ну, навіть не так, не надто досконалий переклад. Все це питання моралі. Якщо я ж матері перестануть пускати на клумби своїх дітей, бо красиві цвіточки треба ж пофотографуватися, якщо мужики не будуть кидати недопалки, де не попадя, ну, тоді війна припиниться. Загальний рівень культури повинен, люди, і поки не дійде до них, буде тривати війна. І хай не питають і не кажуть, доколі буде у нас гибель людей. Собі питання задавайте. Однозначно, я вважаю, що це питання моралі. А це не відміняє нічого з того, що ми робимо. Я терплю російськомовність, я терплю недосконалість, я сам чоловік недосконалий. Але якщо ми не звернемо увагу на це, ми будемо довго воювати. Довше, ніж собі навіть думає. Я не знаю, мені Бог так каже, я так думаю.
Ну, от я це говорю, я кожного ранку дивлюся в небо, я дивлюсь туди або мовчу, в основному мовчу. Але буває деколи і говорю дещо. В основному мені страшно за нашу цю таку недалекоглядність. О, це не означає, що я заганяю українців у почуття провини, зовсім ні. Шановні слухачі, дивіться, я за країну, я поважаю, мені часто аргументують, дискать, а от там солдат рускоязичний в окопі. Я сам послуговуюсь російською мовою. Коли я бачу, що мені треба подати інформацію тому, хто не знає або не вміє, або я використовую це для того, що мені треба. Або це якась задумка, або це якийсь план, або то розвідка, якщо ну, я так розказую. Ми можемо використовувати, але ми не повинні повертатися назад у ці часи оцього кравчукізма, кучмізма, оцього януковичізма, коли ми говоримо, що ми чемні люди, ми терпимо, а наші опоненти сприймають нашу стриманість і делікатність як слабкість. Бо я вважаю, що досить бути. Ну, псевдотолерантними. І взагалі слово толерантність мені не подобається. Це смерть абсолютно в медичному сенсі цього слова. Я так скажу, коли ми з вами змінимо своє внутрішнє сприйняття України, українства як такого, коли ми зрозуміємо, що все зросійщення – це зовнішній вплив, що ми цього не хотіли, то тоді моментально країна стане, як у нас національна ідея наша звучить, слава Україні, тобто славною і в інтелектуальному зрізі, і в економічному, фінансовому, в будь-якому. Але для цього треба змінити розум. Ну, от моє таке бачення. І ради цього ми воюємо, ради цього ми трудимося, ради цього ми от, там, намагаємося знайти щось, дати комусь, бо всіх багато, всього мало, всього на всіх не вистачає, але ми цим займаємося не тому, що ми вирішуємо ці проблеми, а тому, що ми намагаємося їх вирішити. От. Доказом того є, наприклад, дивіться, от є я, так, в мене інфраструктура ну, херсонська посипалася, в мене туди доступу немає, я тільки віддалено ними керую, наскільки можу, поки зв'язок є. Але я якось живу, мені Господь допомагає руками інших людей. Значить, у мене ж теж не повинні всохнути руки і другим ретранслювати ці можливості. Я їх трансформую в богослужіння, в поїздки підтримки. Просто буває, сидиш і переписуєшся з людиною довго, слухаєш її або щось сам говориш. Це теж робота, і це серйозна робота, тому що люди страждають. Вони зайшли в стан умовного комфорту, по нірках своїх посідали, вони бояться виходити. Агорафобія у всіх розвинулася. У мене в самого параноя дика. Я поки в лікарні не полежав, в госпіталі, поки мені голову в порядок не привели, то я, ну, я почував себе абсолютно ну, тяжко. Я до сих пір там таблетки в рюкзаку ношу з собою. Стараюсь, правда, якось ну, справлятися сам. І ще одне хочу сказати: хто зараз от слухає, та, якщо ви відчуваєте, що ви не витримуєте, ідіть до лікаря. Не треба соромитися, це не страшно і не соромно. Є речі, які лікуються у лікарні, а є речі, які лікуються у церкві. Правильніше буде сказати, зціляються в церкві. Якщо у вас зуб болить, не треба йти замість стоматолога до священика, щоб прочитав молитву. Це неправильно. Господь створив стоматологію для того, щоб ви проблеми стоматології вирішували в стоматології. Тобто не соромно прийти і сказати лікареві, що у вас проблеми. Це нормально. Не треба боятися. Але оці можливості, які Господь дає мені, являються доказом того, що йому, напевне, угодні ті речі, які робимо ми. Збираємо ліки, намагаємося їх провести в Херсон. Це вдається періодично. І я вважаю, що це хороша, правильна робота. Вона непроста, вона нервів багато вимагає. Плюс ще служіння ж треба обов'язково робити, бо воно основа всього. Це корінь, з якого ми беремо можливості свої. Центр – це Євхаристія. Оці всі молебни, оці всі там покропління водичкою священою, там, це все добре. Ну, це все, знаєте, як от ти борщу наївся, да? А потім з'їв крем-брюлє, розумієте? От замість борщу крем-брюлє, воно це шлях до гастрита, язви і онкології і смерті.
Але якщо ти правильно це робиш, як казав один мій знайомий, в житті є такі, по-перше, для яких не треба, по-друге. Одеська така мудрість, така на івриті хохма – це мудрість. Ну, ось, це така хохма, якщо грамотно говорити. І я вважаю, що пріоритети повинні бути розставлені вірно для християнина. Це безумовно виконання нового заповіту. З цього все тобі дасться. Ти зрозумієш, де самаря, де тобі треба вчинити як самарянин милосердний, а де тобі вчинити інакше. Ось я так думаю про це. Отже, ну на жаль, так, Херсон досі окупований, і це місце одне з перших в окупацію потрапило. А взагалі, як місто готувалося до війни? Я маю на увазі ось цю широкомасштабну війну, Я почув адже вас, про це багато я почув говорили. вас, я почув вас. Бачите, зараз, якщо я почну відповідати вам чесно на це питання, мені прийдеться надто багато сказати речей, які, можливо, якісь там чи опоненти, чи може мало друзів українські можуть використати неправильно або не врахують конотацію слів можливих моїх. Тому, якщо можна, я утримаюсь від справжніх оцінок, при тому всьому, що мені є що сказати, я вас запевняю. Я не буду відповідати на це питання. Не тому, що нема чого сказати. Це зараз не сильно корисно буде для певних процесів. Пробачте. А тоді до вашої, знову ж таки, історії, чи ви відчували, що вас от зараз схоплять в полон? Чи, можливо, була якась Відчуття, несподівано все ж? скажу я вам так, що коли я їздив в Миколаїв за ліками, а там така виникла історія, ми знайшли в Херсоні саме таку задрипану машину, щоб ніхто не позарився на неї. Це був москвич пікап, і їздили ми в Миколаїв за ліками, щоб привозити багато. Я підрясник одягав там з тими місцевими тими солдатами, ну, російськими цими громадянами, що там на блокпостах стояли, якось там, як нам здавалося, дурили. Ну, потім мені ФСБшники сказали, що ти не думаєш, що ти такий умний, ми тебе водили місяць. Ну, тобто, я думаю, що вони цілком все знали. В мене була така думка, думаю, що вони такі тупі, не можуть набрати прізвище моє в Гуглі і все, до першого блокпоста. Ну, Господь, видно, Богу було угодно, щоб ми навозили ліків, багато ліків в Херсон. Напевно, це було йому угодно. Це розуміння того, що за тобою можуть прийти, воно було на рівні надто теоретичному. Ну, такому, знаєте, от уявному. Ми ж не знали, що з чим порівнювати. І от коли почали зникати певні люди, тоді, можливо, якось стало не те, що страшніше, а ти починаєш розуміти, що буде це обов'язково. І в мене там був випадок такий, коли до мене до церкви прийшов чоловік, абсолютно мені незнайомий, приходить і каже: загинув солдат на об'їзній дорозі навколо Херсона в районі Зеленівки. Загинув солдат. Це Ігор Іванипович із Івано-Франківщини. Я не знаю, яким чином він опинився у морзі Херсонському. Ну, я думаю, що, можливо, це було. Я не знаю насправді, гадати не буду. Його батьки не встигли його тіло вивезти до того, як замкнулося кільце навколо міста. І він опинився в Херсонському моргі. Морги стали переповнені, тому що похорона не здійснювалися десь протягом тижня. І навантаження дуже велике, місто здорове. Тому вирішили поховати його у Херсоні. До мене прийшов чоловік і каже: як, каже, це зробити, як в Херсоні похоронити солдата. І ви знаєте, я так скажу, ми розуміємо, що це страшно, небезпечно, і там, ми не знаємо, як це буде, на кладбище доступу немає. 2 березня я якраз прийняв участь, ну, як похоронив, був присутній при тому, як клали в ями тіла Херсонської тероборони, які загинули, коли росіяни входили в місто, це було 67 чоловік. Я можу поділитися відеорядом, який я сам зробив. Це, ну,
Це моє відео, маю право це зробити. Я навіть прошу більше їх оприлюднити і всі оприлюднити, тому що там є на що подивитися і про що подумати. Від людей буквально залишалися просто от вузли з кістки, тканини, там все. Ну, тобто, так от, і вже досвід був, я точно знав, що на цвинтар нас не пустять. Це біля аеропорта Чорнобаївського, цього знаменитого. Тобто ми коли схоронили тероборону, то я стою, дивлюсь, біля мене там метрів 800 по трасі їдуть, ну, по цій дорозі на аеропорт їдуть російські ці автівки, БТРи всякі. Тобто їм можна було повернути дуло у нашу сторону, один раз стрельнуть і всіх би там поклали. Це поле рівне, той цвинтар, все видно. І нас не пускали на цвинтар, а солдата треба поховати. І я запропонував такий варіант. Кажу, давайте ми його гідно, торжественно, все у нас у церкві, ну просто звершимо чин похорону, як зможемо. Ви знаєте, ми оголосили про це от, реально от, публічно, я у Фейсбуку написав. Прийшла повна церква народу. Ще й кілька священиків прийшло навіть. Тобто я був не один. Ви розумієте? Я такого похорону в мене ще не було. От, уявіть собі, я починаю похорон, тільки рота розкрив, щоб сказати першу фразу молитву. А до мене підходять, кажуть, отець Сергій, нема кому співати. Ну, просто от, від слова зовсім. Ну, розумієте, нема. А як? Ну, якось треба ж якось обставити цю ситуацію, щоб теж якась молитва звучала. Я сказав, звернувся до людей і кажу: знаєте що? У нас в силу певних обставин немає. Зараз хор роз'їхався. Тут мали приїхати кілька людей, але вони не змогли. Може, побоялися, може, обставини. Ну, я не знаю, не можу судити людей зараз. І я кажу, що нам робити? Давайте, кажу, ми зробимо всенародний похорон. Я їх почав просто під час похорону вчити, що робити. Я кажу, от я зараз скажу, Господу, помолимось. А ви, будь ласка, всі, скажіть мені, Господи, помилуй. Це така потрясаюча історія. У нас є відеозапис на YouTube, на цьому на сторінці Facebook цього похорону. І ми ще для батьків зробили запис відео, окрім прямої трансляції, і надіслали їх, лише був інтернет, переслали їм туди, на Івано-Франківщину, ну, щоб в них пам'ятне щось лишилося. Це був такий похорон, якого ще в житті в мене не було. Вони всі мені відповідали, я говорив фрази, там, молитви, частини молитви, всі відповідали всієї церкви, там і віруючі, і невіруючі, я не знаю. Ну, абсолютно унікальний досвід. І я скажу так, що це майбутнє наше богослужбове, щоб був діалог. От. Такі були історії. Так от, так ми похоронили солдата. І в церкві у нас от постійно крутилися люди. Там, безкоштовно робили каву, поки гроші були, там, безкоштовно стригли людей. Я намагався заставити людей, тих, хто приходив до церкви, відчувати хоч трішечки на території храму, що я ще й казав так, нічого в нашому житті не міняється. Тобто, якщо я вранці приходив, першим ділом, знаєте, що я робив? Зайшов у церкву, перехрестився, а потім брав чистий черевик. У мене стояла губка така на столі народному, на ресепшені церковному. І я демонстративно ставав чистив черевики. А там стоять батюшка те, батюшка се. Я кажу, стоп, сідуш, зараз я почистю черевики, а потім ми будемо розбиратися, що кому треба. Це був такий демонстрація такого, значить, що ну, ми нічого не міняємо. Така, якщо хочете, одна із форм протестів проти війни, проти нестабільності, проти цього розладу. Ну, я так вирішив. От в мене так було. І це було навіть класно, так всі раз трошки заспокоїлись, трошки ніби. Хоча, якщо чесно, всі на надриві були такому, знаєте, емоційному. Там прийшлось покрикувати, кого і вигнати прийшлось. Отже, як проходили ваші дні в полоні? Як до вас відносились? Як з вами Відносились до це? мене погано. Вони закрили мене в Скільки камері. днів? Я був там, ні, мене довго не тримали, мене один день. Мене тримали один день, але він мені здався дуже довгим. Ну, давайте так, я вам скажу, значить, вони спочатку поговорили зі мною, потім сказали, що я працюю на ДРГ.
Запхали мене в камеру. Там було темно, холодно, і не було можливості користуватися вбиральнею. Одночасно разом з тим вони не давали воду. Потім вони прийшли, мене зв'язали, почали бити, душити, там по ногах, по колінах били. Я не знаю, може вони знали про травми. У мене травми коліни, я потім не міг ходити пару днів. Намагалися зґвалтувати кійком, роздягли, знущалися, одним словом. Це був довгий день. Я, в цій миттєвості ясно, що все життя перед очима пробігає. Як ваша молитва відбувалася? Діалог з Богом? Щось таке подібне було в вашому серці? Ну ж, якраз це єдине, чим можна було б позайматися там. Я вам так скажу, що я відтепер з Господом Богом розмовляю, як оце з вами. Це хороший досвід. Я навіть думаю, що, напевно, ну, якось і непогано, що так вийшло. Мене в житті багато чого змінилося. Сильно. А ви стали іншою людиною після цього негативного Я б досвіду? хотів, щоб так було. Думаю, щось є. Ми багато сьогодні з вами вже поговорили про важливість і цінність спілкування з Богом і обрядів і так далі. А скажіть, будь ласка, ось, ну... Я не почув ваші слова, а зараз повторіть, будь ласка. Наскільки для вас церква стала по-іншому виглядати з початку цієї широкомасштабної війни? Знаєте, так, давайте ми трошки розберемося з поняттям церква. Якщо йдеться про адмінструктури, то тут багато питань. Ну, все, що люди створили, все недосконале. Якщо мова йде про еклесію, то змін ніяких немає, єдине тільки усвідомлення того, що глибоке переконання, що всі наші відновлення літургічних традицій, весь досвід цього відкритого богослужіння, читання молитв вголос, залучення людей до пріоритетних обставин, ну, тобто, що у нас не свічки ставлять в церквах, а Євхаристія звершується, що саме люди головні утвердили мене в думці, що ми робили правильно. Ну, можливо, я не знаю, ви знаєте, в нас на Херсонщині ми пишаємося тим, що у нас, ну, реальна соборноправність, принаймні, була до недавнього періоду. Я сподіваюся, наші начальники, які відстають за своїми людьми, не будуть руйнувати такий досвід. Це утвердило мене в тому, що ми робили правильно. Безпосередня участь в літургії. Сьогодні, от я скажу, може забігаючи наперед, що я створив церкву онлайн. Це група закрита в Фейсбуку. За допомогою інтернету ми служимо літургії для тих, хто реально далеко. Це люди в Україні і за кордоном. Наприклад, я зрозумів, що це найпростіший спосіб об'єднати людей і виконати свій обов'язок перед Богом, нашу угоду, ну, те, що ми називаємо новим заповітом. Тобто я не бачу проблем поставити тарілку з куском хліба і чашку з вином чи склянку і провести той самий діалог, що відбувається в храмі, або не відбувається в сучасних церквах. І це стосується всього спектру. Я маю на увазі і наші традиції, ну, православні, ну, те, що називають східною християнською традицією католичної церкви, або західною християнською традицією, так званою католицькою. Так? Ну, це там семантичний фокус. Це стосується всіх. Я вважаю, що треба вертатися до суті. Іконостаси, атавізм, оці всі таємничі молитви – це злочин еклезіологічний. Дивіться, я, наприклад, не розумію, навіщо показувати по телевізору релігійне кіно, де не причащаються присутні в тому храмі, в якому це релігійне кіно знімається. В чому смисл?
Ну, я не розумію. Тому я вважаю, що треба фактично намагатися бути християнином. В першу чергу, це виконання нового заповіту. Ну, а далі спробувати від, як той казав, понеділка по суботу спробувати пожити по-християнськи. Отже, я от в своїх ефірах намагаюся з'ясувати, так, за допомогою, звісно, що священників, єпископів. Немає звуку, не чути. Релігієзнавців. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є так, звук? Є, є. Уже є. Отже, у своїх інтерв'ю я намагаюся з'ясувати, чи є зараз якісне навернення українців з початку цієї широкомасштабної війни. Ви що бачите? Українці навертаються, цікавляться більше Богом, моляться йому. От з вашої дзвіниці, чи є такий процес метаної в нашому українському? Хотілося б сказати, що ну, дивіться, ці процеси завжди в тій чи іншій мірі є, враховуючи слова Христа про не бійся мале стадо. Треба розуміти, що зріс, ну, наприклад, кількість мерзотників, кількість пристойних людей і кількість совісних в різних анклавах, особливо вузьких, приблизно однакові, так? І в церкві, і там в поліції, чи в пожежників, все приблизно однакове. Тому звичайно, що такі випадки є, вони відбуваються, вони реальні. Але масового покаяння я не зауважив, на превеликий жаль. Це правда. Це правда. На превеликий жаль. Суспільство надто секуляризоване. Ну, я вважаю, що головна провина в цьому наша. Ну, клерикалів. Сильно, сильно, сильно велика провина. Ну, знаєте що, я вам так скажу. Якщо взяти 100 карбованців чи 100 гривень, підійти до будь-якої церкви і всіх, хто виходить із церкви, спитати, про що сьогодні читався апостол, ви 100, і, а я тобі дам 100 гривень. Ви ті 100 гривень принесете додому. Вплоть до того чоловіка, який читав той апостол. І того священника, який перестоятельствував на цій церкві. Ще сказати, чи достатньо? Бо ну, що в мене є що сказати. Чи захочуть слухати люди? Кажіть. Ну дивіться, ну це ж очевидно, що яка різниця, якою ти мовою незрозуміло говориш? Церковнослов'янською ти незрозуміло подаєш інформацію? Чи українською ти подаєш незрозумілу інформацію? По суті, в чому різниця? Питання ж тут не тільки в мові. У нас часто думають так, якщо церква не українська, а там московська, ну, наприклад, московська, яка-небудь, наприклад, московська, так? Це жарт. Якщо вона тільки стане українською моментально, то зразу все й наладиться. Нічого подібного. Нічого подібного. Це те саме, що людина перестала бути не християнином, стала християнином, і вона думає, що тільки за те, що вона похрестилася, в неї все поміняється. Нічого подібного. Це обман. Ну, самообман. Так, ейфорія неофіта пройде, а далі людина реально стикнеться з чим? З відсутністю катехізації, з відсутністю знань. А їй що запропонують? В кращому випадку їй запропонують який-небудь катехизм в питаннях і відповідях. Це така занудна тема, яку ніхто читати не буде. Я переконаний, що ті, хто ходять у ці всі місійні школи, вони це роблять, лише би считалося і все. Реально це не цікаво. Мій покійний вчитель в семінарії ще львівський казав, діти, каже, священик проповідує 3 хвилини для Бога, решту для диявола. Треба говорити або недовго, або цікаво. Я би хотів говорити з людьми цікаво. Знаєте, чому я... так нахабно себе поводжу, так дерзновенно в цьому питанні. Я вам скажу, чому я так думаю. Тому що я хочу переповідати тільки власний досвід. Він не ідеальний, він не досконалий, але він є і він мій. Я за нього відповідаю. Може того воно виходить, ну принаймні на тому невеличкому рівні, який мені доступний. Я скажу вам, що деколи люди, сьогодні мені написала людина, з Харкова,
Вона каже: «Для мене нема доступу до молитви, я хочу до вашої церкви онлайн». Її влаштовує. Вона не боїться екранчика. У нас навіть є алгоритм, якщо припиниться інтернет, що буде? Да нічого не буде. Бог діє попри інтернет. Дощ ллється на праведних і на неправедних. І сонце світа однаково на тих і на других. Дочитуєш слова євхаристичного канону. Ти є священник. Апостола Петра ніхто послання не заглядав. Не то, що там я вже не говорю про... Ладно, то складні речі. Царське священство – це я і ви. Я ніякий не священник, я пресвітер. Я священник тільки в тому сенсі, коли я в громаді разом з вами стою, і ми зараз переламаємо шматочок хліба. Ми царственне священство, народ святий, призваний до Божого цього, як по-слов'янськи, уділу. Хто про це знає? З уст якого єпископа це звучить? Всі тільки сидять на конференціях, розумно говорять: «Ах, Афанасів написав таку книжку «Церква Духа Святого». А хто-небудь її відкрив почитати? Я бородою клянусь, не читав. Шмємана згадую. А хто його книжку Євхаристія читав? Ви якби прочитали цю книжку, то ви б зовсім так, як дурні люди, не вели. Ви запитуєте про покаяння, про масове. Да нема ніякого масового. І не буде. І це треба розуміти. Ну, я це так, знову таке, я нікого не повчаю, кому як діяти. Так, я маніпулюю, так, я давлю, я за маніпуляції, бо маніпуляції, головне, всі маніпулюють один одним, всі. Проповідник маніпулює аудиторії, і так далі. Я за те, щоб розуміти Євангелія, ну, на особистому рівні. От я це так зрозумів, що у нас не буде масовості. А вона їй не потрібна, відверто кажучи. Де ви бачили, щоб солі було багато в самому вишуканому, в самій вишуканій страві? Її не повинно бути багато. І ця оця регуляторна політика Христа, ну, якщо хочете, Бога по відношенню до людей, до свого творіння, вона наперед визначена вже тим, що Господь знав, з ким буде мати справу. О, це не фаталізм, зовсім ні. Це наші оці християнські фокуси, які ми називаємо богослів'ям, як ми пояснюємо, як нам здається, що ми знаємо, як Бог діє по відношенню до нас. Не просто на ці теми говорити, я все-таки виходжу з практичних моментів. Оця вся череда нових заповітів, не просто заповітів, угод людини з Богом. Вона ж, це ж лінія біблійна. Вона про... Так, Біблія – це не просто книга про суть речей. Це ще інформація про те, як Бог людей вчить, як він їх піднімає на свій рівень. Спочатку він створює домовленість із Адамом, потім, і знову таки, от якщо мене запитають, чи був окремо Адам і Єва, і це були тільки дві людини в світі, а потім появилися всі решти, я скажу, що це, ну, з моєї точки зору, це дурниця, так безапеляційно заявляти. Звичайно, цілком допускаю, що пан Адам і пані Єва були як окремий пан Адам і пані Єва. Але треба не забувати, що на івриті Бен Адам – то людина. Ну, тобто, треба розуміти, що це люди, що Бог, що між моментом фізичного упорядкування людини і самим моментом, коли в неї у Бог вдихнув так, те, що ми називаємо душу живу, могли відбути пройти, ну, якщо не мільярди навряд, ну, не знаю, велика кількість часу. Я еволюціоніст. Я не креаціоніст. Зразу кажу, щоб потім на себе не налетіло, що не сказав там критику нещадно. Я маю право на такі переконання, і в мене є багато, по-моєму, доказів. Я вважаю, що це все послідовно розвивається. І саме існування цього принципу, оцієї засади угод, дивіться, Ноєва заповіт із Ноєм і заповіт Христовий. Це ж два різних заповіти за рівнем якості. Там людині просто треба позбавитися було звіроподібності, якось Богу його треба якось, перестаньте їсти сире м'ясо, перестаньте бути кровожерливе. Той мамонт з одного боку ще живий, а з другого боку вже шашлик жарити. Тобто Бог постійно їх кнутом і пряніком виправляв цих людей. І от у нас є останній заповідь, ну, на сьогоднішній день. І я висловлюю свою думку з цього приводу, от я її пояснюю, як я розумію Біблію, як я її прийняв, як я її інтерпретую. Це моя катехізація, мої слова – це моя проповідь. Проповідь – це не тоді, коли я вдягаюся у реверенду і починаю там віщати що-небудь умне, таке всяке, там, як зараз, то, ліж би щось сказати. Я хочу розказати, як я сприймаю слова Бога.
як вони в мене відбилися, як вони з моїх рук виходять далі. І тому я вам скажу, оці служіння літургії, які ми намагаємося зробити в тих обставинах, які є, являються дуже важливим фактором. Вони показують, що для існування церковної громади, для церкви, для еклесії, оці всі красиві доміки з золотими куполами і з неймовірно дорогими, непотрібними оцими різьбленими стінками іконостасами, за якими ховаються батюшки, і невідомо чим там займаються, періодично звідти із-за тої стіни викрикують різні фрази, які, ну, зайде інтелігентна людина в церкву, захоче щось Боже почути, а вона чує із-за доски крик, пісню перемоги співають, виголошують, викликують і промовляють. Що це, про що було? Для чого це треба? Кому це треба? В що ми вкладаємо фінанси? Для вічно ми робимо еклезіологічний злочин. От не читати вголос молитви Євхаристійного канону – це злочин, я вважаю. Еклезіологічний поки що. Але перед Богом це злочин. Не розказувати людям, що в тебе в служебнику написано – це злочин. Самому не знати, що там написано – це злочин. Сьогодні тільки сліпо-глухонімий не може бути християнином. Сьогодні тільки людина абсолютно в якимось злому противленні може руйнувати саму суть церковності, мотивуючи якимись добрими речами. Ви знаєте, що мені одного разу сказали, запитали мене про що, коли побачили, як ми служимо літургії в тих обставинах, в яких я знаходжусь. Мене навіть не запитали, чи є в тебе не те, що приміщення, чи є в тебе на стін цвях забити, щоб причепити облачення. Вона спитала, а як це ти служиш в одному підрізнику літургії без підрізника? Я просто промовчав, ну що я буду говорити? Тобто, хоче і останнє, що... Да, я завершу, можна я завершу? Тому, коли ви говорите про масове покаяння, я не хотів би бути малоделікатним і сказати, що мені смішно з цього питання, але боюсь, в мене нема позитивної відповіді для вас. Поки що. Розумію. Що нам очікувати далі в часі цього протистояння з Росією? От як ви думаєте? Значить так. Судячи по всьому, ви Біблію в руках тримали. Значить, знаєте прекрасну історію, як євреї верталися на землю обітувану. Зверніть увагу, Бог ніколи не казав, що вони от за просто так її прийдуть і візьмуть. Хоча він для них це передбачив. Якби вони от тоді, коли на розвідку сходили, або взагалі б не ходили на розвідку, а довірилися Богові, сказав іти, ідіть. Може, всі потікали звідти. А вони пішли, подивилися, а сильні там такі города, там люди з мечами. Ну, грубо кажучи, а що це, мені треба буде ще своїми руками брати для себе? Ну, тоді Бог їм каже, ну, хорошо, хочете по-вашому. Ось вам аравійська пустеля, яку на велосипеді можна за один день об'їздити, там чи за два. І походіть тут 40 років. Зміна розуму відбувається або відповідно Божих планів, або, відповідно, наших уявлень. Тільки це довше. І мені дуже шкода, бо моє життя закінчується. Ну, воно ж, другий закон термодинаміки нікуди ж не дівається, розумієте? Я вже молодше я не стаю. І мені дуже шкода, я не хочу чекати, поки всі зрозуміють ці слова Бога. Що треба слухати його, треба бути сміливим і не боятися волю Божу зробити своєю. Волю Божу, якщо ми зробимо своєю, війна дійдеться. Але всі ці помилки, які ми зробили вчора, позавчора, раніше, вони ж нікуди не діваються. Боже ж не тільки милосердний, він же ж і справедливий одночасно, пам'ятаємо про це, так? Що це означає? За все треба платити. І сьогодні ми платимо ціну за вчорашні помилки. Правда, другою рукою робимо ще одні наступні помилки. За них теж прийдеться заплатити. Я так думаю. Все російське вбиває. Наразі. Ну, сьогодні це квінтесенція зла. Особливо для нас. Мова вбиває.
Неправильна релігія вбиває. Наша неправильна поведінка в питаннях церковних теж нас вбиває, бо воно нас під корінь підріже завтра, післязавтра. Так, я думаю. Я розумію, що це думки непопулярні. Боюсь, навряд чи я зможу бути почутим у великому, ну, широкий загал людей. Але я так думаю. От я так думаю. Розумію. Отже, велика вам подяка, сил і натхнення в цій боротьбі. Нагадую нашим слухачам, що з нами був отець Сергій Чудинович з Православної Церкви України в програмі «Резонанс» на нашому YouTube-каналі і на Радіо Марія. Просимо підписуватися, ставити вподобайки та ширити наш контент, де виходять ось такі чудові діалоги з такими прекрасними отцями. Отже, дякую вам, що знайшли час, і дякую вам за ваше терпіння, попри нестабільний інтернет, ми все ж таки зробили це інтерв'ю. Дякую вам, отже. Ад майорем де і горем. Амінь.